Оце у нас кімната для зберігання медичних препаратів, медикаментів. У нас її не було. Лікарка Інна Чуб показує кімнати у відремонтованому інфекційному відділенні Зіньківської лікарні, яке розташоване у селищі Опішня. Це санпропускник для кишкових інфекцій і для вірусних гепатитів. У нас є холодильник для зберігання чистих поживних середовищ. Отут у нас, ось вони знаходяться, ці середовища поживні. Ми беремо мазочки, беремо на кишкову групу мазочки, беремо середу, сіємо тут, беремо мазочки. Промивні води або кишкові випорожнення сіємо на поживні середовища і зберігаємо, поміщуємо їх у термостат. Ремонтувати інфекційне відділення почали у березні 2023-го, а закінчили восени, каже лікарка. Перших пацієнтів на стаціонар прийняли вже наприкінці вересня. Відділення розраховане на 15 людей, 10 дорослих та 5 дітей. Лягли з бронхітом ми з малою, з Аделею, автоматично потім підхватив вже бронхіт і малий. Лежимо ми тут вже другий тиждень пішов. Сьогодні нам відмінили антибіотик з хлопчиком, з Денісом, а Дельку ще курить. Брали кров, в мене із вени, із пальчика, в них з пальчика, брали мочу. 25-річна Анастасія Большакова у цьому відділенні лікується вдруге. Лежала з ковідом, це було около року назад. Умови, звичайно, покращились набагато. Що ремонт, що умови до гігієни. Зручно самі помитися, діток помити. Якщо минулого разу не хотілося лягати з тим ремонтом, то зараз приємно з дітками лягати, комфортно. Гарний персонал. На ремонт інфекційного відділення спрямували більше 13 мільйонів гривень із бюджету Опішнянської громади, каже її голова Микола Різник. В вартість робіт входили внутрішні роботи, вентиляція, сантехніка, комунікації і наша гордість – ліфт, який покращує доступність, тому що хірург знаходиться в нас на другому поверсі, тепер люди з інвалідністю чи з травмами можуть підніматися спокійно на другий поверх. Окрім того, спрямували 10 мільйонів гривень на утеплення фасаду базальтовою ватою, і в це утеплення входить повністю все величезне приміщення, більше 3000 квадратів, куди входить і терапія, і інфекція, і швидка допомога, і центр первинно-медико-санітарної допомоги. У відділенні працює 14 медичних працівників. Тут є 9 палат, в тому числі ізолятор. У кожній з них туалет та гігієнічний душ. Також 2 санпропускники, ординаторська, маніпуляційна та кімната для роздачі їжі. Для хворих пацієнтів з вірусним гепатитом, це для пацієнтів з кишковими інфекціями, а це для пацієнтів із вірусними інфекціями, а це чистий посуд. Так само у нас кожна моєчка теж для кожної нозології свого, і так само кожен ящичок. За словами Інни Чуб, доки ремонтували це відділення, пацієнтів із інфекційними патологіями лікували у спеціально пристосованому приміщенні на базі денного стаціонару. Ела Трубієнко та Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.